Всім привіт! Ви на каналі «Підпільний лайф». Мене звати Лана Чубаха і це наше шоу «Підпільні настілки». Це шоу, в якому ніколи не знімався Сергій Чорков. Сьогоднішні наші гравці, привітайте їх, будь ласка. Це Саша Качура і Вася Байдак. Привіт, хлопці. Привіт. Як ваші справи? Вітанечка. Ви бадьорі? Гарно, да. Так. Я бадьорий, але не бритий. Вибачте за ну, це. Це тільки я побрився. Мене відросло дуже багато тестостерону в організмі. Ми хочемо подякувати клубу настільних ігор «Ігромах» за надану локацію. Магазин «Ігромах» – це найбільший магазин настільних ігор в Україні. Сьогодні ми з вами граємо в настільну гру. Давайте предісторія. Якось у січні ми з Анею Кочегурою їздили у Львів виступати. І в кінці виступу до нас підійшла глядачка і каже: «Дякую за виступ, дуже давно вас чекали. І взагалі ось вам шкарпетки». І подарувала нам шкарпетки. Я дивлюсь, ну шкарпетки як шкарпетки, все класно. І ви потім були вільні. І змогли поїхати зі Львова. І змогли поїхати. Виявилось, що це була одна з розробниць гри «Арідник», в яку ми сьогодні гратимемо. І на цих шкарпетках зображені персонажі. Тому тепер я їх ношу, пишаюсь і взагалі... А зараз вони не зараз? Зараз ні, бо у мене нога хвора і вони тупо не налізли. Нога хвора? А що з ногою? Підвернула ногу. Та, не то слово. От, але дякую їм і взагалі видавництво «Бордова Геймс», вони зробили цю прекрасну гру на основі легенд гуцулів та тіні забутих предків. Тут взагалі дуже все гарно, так красиво, я не можу. Мені подобається запах, кольори, ідея. Я помітив, що у Васі сорочка прям в тематику цієї Вася підготував. Гри. Я готувався. І у мене, дивись, цей півник. Блін, а мені потрібно було вишиванку надягти. У мене є дуже крута вишиванка. Ну що ж ти кожен день так, носиш, а зараз... Хіба ти не під стіг сіна вдягнувся? Ні. Сьогодні забув. Сьогодні єдиний день, коли я вдягнувся не під стіг сіна. У нас є персонаж, який називається Бог. Маленький дух Бог. Ось Санюк. Такий персонаж Бог. Ну, і от такий це... Бог. Да, я згоден. Ніхто Бог його персонаж. Не бачив, ніхто не знає. Що той персонаж. Я хочу зазначити, що гра «Арідник», її вже можна придбати, вона супер нова. Її можна придбати в магазині «Ігромах», у «Бордова Геймс» безпосередньо. І взагалі вони зробили таку акцію, що 200 гривень з кожної проданої гри будуть відправлятись на фонд «Повернись живим» або до збору «UA Comics». Це видавництво теж. Тому не зволікайте, подивіться і купляйте цю гру. В чому заключається суть цієї гри? Ми з вами вівчарі і вівчарки, і ми пасемо овечок. Нам треба збирати овечок, це наша мета. Ми їх збираємо по гарним карпатським схилам. У нас є гори, ліс, полонина, річки і озера. І ми з вами викладатимемо цю карту. Ось наші овечки. Тут є одна овечка, 3 і 9. Так, ми з вами збираємо овечок. І ми ходимо по всім цим карточкам. Давайте одразу оберемо собі вівчариків. Тут у нас є 4 гарнюсінькі персонажі. Кого ви хочете? Сірого. Да, схоже на тебе. Фіолетовим вівчариком. А я буду такий синій чи що це таке? О, це Попович. Іван Попович. Іван Попович? Да. А хто це? Ну, який співає: «Біля хати Василини затоптали трави». Блін, дійсно, схоже, наче це він співає. Ось тут прямо по-карпатським. О, «Золото Карпат!» А моя вже синя. Ага. Це жінка Івана Поповича, коли він на гастролях. А мене дивіться, що співає я. Я так і думав, що буде цей персонаж. Блін, треба було для тебе коричневу взяти, обмазати. Ну, да, точно. Зробити красивенького. Так, ну, традиційно ми згадали пісню, тому тепер ми можемо офіційно розпочати. Це головна традиція гри. Ми з вами викладаємо тайли. По-перше, у всіх є по 2 тайли. Це стоси таких карточок. Є весна, літо і осінь. Ну, відповідно, як випасаються овечки в горах. Mm-hmm. Я не знаю, зимою вони, напевно... Сир коптять. Вівці? Вівці, так. Так. Ви відкриваєте свої тайли, і їх ми будемо викладати. Викладати до нашої карти. Це Ектор Хімена з Браво веде стільні ігри. Так, дивіться. Наша основна карта, вона завжди однаково виглядає. По центру стоїть «Арідник». Це, давайте взагалі розкажу, які є тайли. Є річки. Річки, дивіться, вони ось так от з'єднуються тільки жовтими сторонами. Тобто ось так покласти річку ви не зможете.
Ось так можна покласти річку. Або десь сунуть її, да, ну, не почату, типу середину її покласти. Також у нас є гори, ось вони, є у нас ліс і є полонина. Для чого нам це треба? Тому що ми з вами втілюємо задуми. Задуми – це якісь челенджі, ідеї. І у вас у кожного будуть задуми, щоб отримати овечок. На початку гри, здається, кожен отримує по одному задуму. Подивіться, будь ласочка. Ось, наприклад, у мене там є задум скласти певну кількість тайлів поруч. І тому я буду зацікавлена в тому, щоб шукати полонину. От у Санька там задум. Можна показувати? Так, можна, так. Ось. Складено візерунок, де дві полонини, два ліси та гора навколо озера з річкою. Варто зазначити, що це не обов'язково має бути так, як на картинці, а взагалі, щоб воно було просто ну, до чогось одного дотикалось. Але в мене п'ять плиток лісів складені так. Тобто це саме так вони мають бути. І це мені треба оце поступово ось це робити. І коли я це зроблю, отримую 9 овечок. Так, і ось таку карточку. Дивіться, карточки задуми, у них є знак питання. Карточки зелені називаються знадоби. І у них є отакий хрестик, як це палка і сокира. І це різні фічі, плюшки, які вам допомагають. Ну, ось у нас із відкритих... Що тебе розсмішило, фічі чи плюшки? Ні, мене розсмішило, це дуже таке індивідуальне. Мене розсмішило слово знадоби, я просто згадав колись, у 2000-х був такий мем, де чувак підходить до кота, дуже зляканого, і каже: «Зачем ви мене знадоби? Що ти не хочеш? Уходи! Уходи! Я там казав: «Зачем ти мене знадоби?» Це моє улюблене відео, бо я кодекі за свою. Я теж, ти бачимось? Конечно. Коли до кота... Блін, я тепер... Уходи! Уходи! Даркнет. Дуже вигідно насправді брати і задуми, і знадоби, тому що ну, задуми дають вам сенс вашого життя і що вам треба викладати, щоб отримати овечок, а знадоби просто це полегшують. І отримати їх можна як винагороду за втілення задумів, так і за білі картинки на тайлах. Ось тут, наприклад, це означає або задум, або знадоби ви можете отримати. Або ви можете обмінятись з духом. Наприклад, оцей арідник, він може вам дати карточку знадобів за дві овечки, якщо ви з ним зустрічаєтесь на одній землі. Є дріст, навпаки, ти дрозду даєш. Токійський дріст. Блін, це ж гуцульський. Я вообще дуже боюсь зараз імітувати гуцульський говір, бо це буде максимально негарно. Другий діва дрозда. Лупий дрозда. Так, отже, що ми сказали, карточки ми можемо отримати або, от, ну ви прочитайте, або обмін з цими типами, типочками, або як винагороду, або білі. Що взагалі ми робимо? Щоходу ми викладаємо один тайл, і ваш чоловічок, який вже стоїть десь, от покладіть їх десь. Мій, наприклад, в горах стоїть. Де завгодно? Так, так. Попович в полонині, звісно. Попович. Це ж взагалі не українське прізвище. Чого він на Попович? А якщо Іван Попович? Тоже, вообще. Якби Тарас, або... Грицько Попович. О, хорошо. Можна буде Грицько? Грицько Попович. Нехай, може, це якийсь внук, який є. Так, і, наприклад, я викладаю ліс, наприклад. Я виконую те, що на цій карточці, на цьому тайлі ліворуч, чорні. Тобто чорні виконуються того, що ви поклали. Ось така фігурка означає, що ходить божество. Яке завгодно. Зараз у нас тільки що одне божество. І куди завгодно? Так, да, вони можуть ходити на одну. А, це щоб їх з'єднати, типу, потенційно з тобою. Так, один, бачите, тут намальовано один, є такі, де намальовано два, він ходить, ну, тут у нас таких немає. Або, іноді я можу ось так покласти, і тоді я отримую ще й овечку, і ходить сюда божество. Ви можете виконувати як всі оці штучки, так і жодну з них, так і одну з них. Це взагалі дуже лояльна гра, демократична. А ось потім, коли ваш чувачок походив, якщо він походив, у мене, наприклад, він нікуди не походив, він залишився тут,
тоді він завершує свій хід і виконує білу картинку. Mm. Біла – це одна овечка, мене це влаштовує. Mm. Тобто, чорні. Це мій сміх. Ти дав дроздав. І ще раз, чорні – тих, що викладаємо, білі, на яких зупинились. Я вам ще буду це підказувати. В принципі, це і все. Перегорніть вашу карточку, у вас є підказка. Ну, я тоді одразу почну з такої штучки. У мене є задум дуже прикольний, дуже добрий. Називається «І люди забагатіли. Подарувати трьох овечок будь-якому гравцю». Ну, давайте я подарую Васі трьох овечок. І за це я отримую, по-перше, у мене вже задум виконаний. Санючок, я тобі теж подарую. І винагорода. У мене є один задум, один знадобі. Я беру із тих, що тут відкриті. Я хочу ось цього. Да, ні, я хочу ось все. І я хочу ось все. Да. От, ти посміялась? Да. Так. Бачу, нічого смішного. Я можу виконати один задум. Так, далі що? Я викладаю, ну нехай я викладаю річку. Ось сюди. І у мене є один хідорідника і одна овечка. Я беру одну овечку, один хідорідника, ну, хай він піде от сюди. Вгори. Так. А ще зверніть увагу, чим річки не дуже прикольні, як і в житті. Коли ви з овечками переходите через річку, двоє овечок топиться в цій річці. Обов'язково. Так, обов'язково. Це правило річки. Да. А можна подивитися, як вони тут захлинаються? Я залишилась на цій, і у мене тепер білу я розігрую, ще одну овечку. Бачите, я бізнес овечий. Все, я завершила свій хід, я беру іще один тайл з цих і кладу новий, щоб завжди було по три. Угу. Все, давайте за годинниковою. Саньок, ти можеш ходити своїм тіпочком. Так. Ну, а я не можу туди, де божество йти, да? Можеш, можеш. Тоді я до нього. Так, ти йдеш. А, ні, постій, я перепрошую. Ти перший спочатку ходить, викладаєш карточку. Mm-hmm. Тайл. Потім божество ходить. Дивіться, що ти це? Викладаєш карточку. Якщо ти от чорні, бачиш, чорні? Да. На цій ти тільки один раз походиш, на цій ти походиш, отримаєш овечку. Я хочу овечку. Давай. Тільки жовте до жовтого. Жовте до жовтого, і у нас з'являється алей, або дракон водяний, як ти його назвав. Угу. Так, я ходжу сюди, правильно? Можеш сюди походити. Це камера зверху, все, я думаю, чути постійно. Одну овечку отримуєш. Чути їх постійно. Давай, щоб було видно людям. Та я зрозумів, да, що це в нас зверху. Да. Ой, навіть отак ми можемо зробити, щоб люди бачили, де ми. Так, у тебе зіграли чорні властивості цієї картки. Один раз ти походив, отримав одну овечку. Тепер ти зупинився на цій, ти можеш розіграти білі властивості, отримати двох овечок. І два рази якесь божество, дух може походити або може не ходити. Хай походить! Хай божество походить! Я може хочу, і інший. Божество походило. Хай божество походить. Це коли в мене кішка в туалет сходить, божество сходило. Так, нехай воно ходить. Куди? Яке і що? Куди? Нехай ось це водяний. Ти з ним не хочеш зараз обмінюватись нічим, да? Так. Ти можеш, а можеш і ні. Ні, не хочу. Ну, все добре. Робити. Тоді воно ходить. Куди воно ходить? Куди я ходжу, Саша? Так говорить. Водяний дракон. Віддай мені вівцю. Ні, водяний. Віддай мені вівцю. Я не віддам тобі вівцю. Віддай вівцю, гавно. Ні. Я хочу, щоб ти пішов от сюди. Ні, тільки не туди. Ти будеш саме там. Ні. Чому дід? Я ненавиджу цю картину. У мене вже пальці як ізюм. Не станьте мене, висушіть мене. Киньте піну. Все, ти береш новий тайл із цих трьох. Так. Угу. Оце я беру. У нас вже весна закінчується, шановні. Блін, а тільки квітень на вулиці.
Саньок, ти подивився, який у тебе задум, да? Ти ж можеш їх потім втілювати. Так. Да. Добре. Васю, ходіть. Спочатку ви викладаєте одну із тайлів. Одну із тайлів. І розігруєте чорні властивості. One of the tiles, tiles, tiles. Річку, будуємо річку. Хай тече річка Тисо. І ти отримуєш двох овечок. Yes! Бери. І я вже перемагаю. Мені подобається твоя конфіденс. І от... Ну, маєш бути такий персонаж на столі. Да! Це... Бачили? І це ще тільки початок. У нас один дух ходить. Всю енергію потратив. А чекай, і я ще маю походити. А, дух ходить. Ні, дух. Ти – це чоловічок-фігурка. Ти ось цей чувак. Да, Попович. Так, а від того залежить... І потім я... А, ні, потім я просто карточку візьму. Ну, вони можуть, а можуть не ходити. Якщо ти хочеш з ними зустрітися, то, звісно, вони мають походити. Хай... Рідник. Саня, як говорить рідник? Який в нього голос? Ну, такий. Тоді він ходить сюди, до мене. Так. І що ви? Я хочу тут залишитися. Так, да, вони дружать з Поповичем. І ви він можете пише, з ним... пише пісні Поповичу. Блін, я тепер буду слухати. Ну, це щось із Степана Гіовського цього ком'юніті. При всій повазі, але золото Карпат Поповича круче. О, так. Чекаємо наступний ваш фіт донатний. І обміняйте двох овечок на знадоби, якщо хочеш. Раджу подивитись кліп. Блін, який це кліп? Василин? Джастіна Тімберлейк. Джастіна Тімберлейка. І з Поповичем. Краймі... Плач, моя річко. Плач, моя річко. Ви так. Будете обмінюватись овечками? Так, ми обмінюємось. Я даю духу дві вівці. Скидай. І він дає тобі одну знадобу із відкритих. Тут є такі приколи. Перемістіть трьох духів на один, перемістіть бога або рідника на плитку суміжну з вашим вівчарем, коли отримаєте білих овечок, додатково отримаєте білих з однієї суміжної плитки. Так, це хороша штучка. Цю штуку. Тримайте. Ха-ха-ха. Все. І ще ти... Попович ходить? Ні, Попович не ні, ходить? Ні, Попович не ходить, у нього нема. А, він залишився тут, він тому залишився. Він ходить один раз, так. Угу. Він може піти будь-куди. А він ні, чекай. Може піти на один. І потім він отримає ще одну білу властивість. Тому що є вже штука така. Ні, він просто може сюди піти, і тут він зупинився, тому він отримує це. Бо піде сюди і отримує це. Але він це. Втоне, в нього вівці втоне. Ну він не втоне, двох овечок треба віддати завжди на річці. Я не віддам овечок. Так, я теж не хочу. Він не ухилянт, щоб ходити через річки. Він іде в гори. Добре, отримуєш ще одну овечку. У тебе є фігня, коли ви отримуєте білих. Отримайте білих з однієї суміжної. Тут нема таких. Ну ладно, все, пока. Бери одну. Нащо я віддав духу дві вівці на якусь картку? От. Отак от духи і працюють. Так, бери собі одну із цих трьох. Ти ж пам'ятаєш, що у тебе тут це, так? Да? Дякую. Тобі треба дивитися, що тобі викладати. Ну, ага. Можете отак зробити. Так, у нас закінчується весна. Так, давайте походимо, шановні мої любі. Я іду, я кладу полонину, і у мене є одна овечка. Один раз я походжу, і один раз іде зі мною тіп. Я вважаю, що один раз походить арідник, от сюди, наприклад. І один раз я віддаю одну овечку, щоб перенести ось цю полонину от сюди. Вона тепер вільна. А, так там можна і переносити. Це я. А, бля, я тупанула, да ладно. А, ні, я не тупанула. Вона не тупанула. Я тупанула. Я тупанула. Вона тупанула. Так, ну це трошки. Добре, я піду сюди. І у мене тіп ходить тут на одну. Ах ти ж. Ну, добре. І я піду сюди. А ти ж знаєш, що нас не існує? Ти нас вигадала. Ти граєш сама з собою. Тут є режим соло-гри. Я не думала, що він так швидко проходить. Ну, дивіться, ви зрозуміли, чому я ходжу? Так, я да, бо там було... Мені сподобалось, як він дуже втомлено впав. Так. Я виклала полонину, де був один хід рідника. Так. І плюс у мене тут я зупинилась на лісі з ходом духа. І... А, все, він до мене прийшов. Отак, ми зустрілись. Привіт.
Тепер обміняйте дві на знадоби. Давайте. Я віддам йому дві овечки. Так в тебе тоді залишиться лише дві овечки. Нічого, я їх потім... Я... Все у мене під контролем. Так, все. У мене є знадоб, називається «Перемістіть свого вівчаря на один». Зразу я його використовую. І там сир. Що? Да, це бринза. Бринза? А у мене це на переносимість лактози. Коротше, я пержу, ригаю і йду в гори. І отримую одну овечку. Все. Пержу, ригаю і йду в гори. Я пішов би в такий туристичний похід. Це меджик-момент. В гори. Це нова пісня Поповича. Пержу, ригаю, йду в гори. Лактоз інтолеранс у мене. Лактозу я не переніс. А залишив її вдома. І так люблю я цю бринзу, що заради неї я ригаю. Ну це вже якісь циганські мотиви. І ригаю. І ригаю, я ригаю. Там відрижка мається на увазі взагалі. А, відрижкою співати? Да. Ну, це Саня може. Відрижкою співати? Я можу. О, Дрізд! Дав Дрозда. Я з'їв лактози, дав Дрозда. А з'їв Дрозда і дав лактози. Дав лактози. Так, Дрізд у нас буде літом. У нас літо починається вже, так, кінець травня. Все, я завершила свій хіт. Санючок, починайте. Так, я за те, щоб... Стати богом. Да. Я, коротше, ставлю сюди полонину. Угу. Не нравиться мені це. Так, і все, йду сюди. Да, у тебе є... Ні, ти не йдеш, тому що ти виставив полонину, ти виконуєш чорні властивості. Дві овечки і один раз ходить бог. Ну, дух. Так, в мене дай дві мені овечки, да? Дві овечки. Так. Бе! Саня, ми тебе любимо. Да! Не кидай нас. А чому овечки розмовляють так само, як і Бог? А, це вже... Я дійшов до якоїсь загадки. Ось ти починаєш світ розуміти. Я щось розумію в цьому світі. Один раз ходить дух. Так, один раз ходить будь-який дух. Будь-який із двох. Тоді ось цей рогатий дух нехай ходить. А рідник? Угу. Да. А рідник ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту бесаме. А рідник ту-ду-ду-ду-ду-ду. А рідник. Знаєте, що буде, як називається рідник, який прийомний, а не рідник. Я дуже. Так. Блін. Хорошо. Хорошо. Я хочу, щоб він стояв. Це хорошо. Що? Все, він стоїть. А, чи треба, щоб видно було? Так, да, я теж думав, що чого він стоїть. Ти фіолетовий, правда? Да. Ти залишаєшся тут і виконуєш тепер білі тих, яких ти, на яких ти стоїш. У тебе дві овечки. Угу. Пасивний дохід. Пасивний дохід. Ти відкрив кав'ярню з овечок. Бери, Саня, на! Овечкового молока. І два рази ще ходить дух якийсь. Щось духи розходились сьогодні? Розходились духи. Так, треба амулети. Знов я вибираю, да, який дух ходить. У тебе є амулет, це чохол-книжечка. Ну добре, ось цей дух він приманює. Дух води нехай піде в гори. Давай. Там... Ні, я там не виживу. Щоб насрано дух. Насрано, бо там ти. Так, все. Я ходжу. О! Ось це твій любимий. О, Чугайстер-бог. Так, я ставлю тайл, куди захочу, да? Ще не ставиш, це наступний хід. Васю, ви викладаєте гори. У тебе і там гори. І вони однакові абсолютно. А ні, не абсолютно. Абсолютно. Що ти шифруєшся? Що ти шифруєшся? Я вам нічого не покажу, я вам нічого не скажу. До мене тільки що дійшло. Блін, це голос водяного бога. Це є голос того чувака, який казав, що вам надо? Уходи! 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 А пам'ятаєте це? Сая, открой! Сая! Да. Сая! Я там де кіт за дверима. Блін, старий жаль, мем теж. Це ужасно, це російською. Свой колодець запоганила, і мой. А твоя бабьоха, помніш, що не та? От ти балядіна, йобана. Будеш штрафувати за відсилки. Да, остання відсилка. Лежить обезьяна, спить. І каже, Ельдар. Да? Ельзар чи Ельзар? Ельзар, Ельзар, посипайся, блядь, Ельзар. А, щось таке пам'ятаю. Ельзар чи Ельдар його звали? Да, пам'ятаю. Чи Едік, взагалі? Ага.
А в мене є відсилка українською. Я керую фірою, бля. Кобила туди, як хуя, де я її? Розбила коні, нахуй. Не пам'ятаєте? Я керую фірою 4 роки. Клас. Я, бля, стоять, ракелі. Ви не пам'ятаєте? Ні. Зупинили, типу, де чувак такий трошки на підпитку керував фірою, ну, типу, возиком з конем, і, видно, зійшов, типу, з дороги. І він розповідає, типу, я туди, кобила туди, як хуя, де я, бля, розбила коні, нахуй. Блін, але саме смішне відео. Буде посилання в описі під цим саме смішне відео, коли, яке я колись дивився, це як бабка сидить, щось розмовляє, і ззаді козел на неї стрибає. От ти, блядь! Да, це нещодавно було, да? І цим Саня написав, підписуйте петицію на зоополіцію. Бо це за обіспреділ. За ушенемен. Шенемен. Шенемен. Animal шенемен. Так. Ой. Отож, я виконую біло додатково отримати білих овечок з одної суміжної плитки. Тобто я маю стояти. Коли ти отримуєш білих овечок, то ти можеш отримати, якщо стоїш по сусідству ще з якоюсь білою овечкою. Ще з білою овечкою. Сюди. У нас є кодове традиційне слово наших настілок, це всасав. Не розумію, про що ти. Здається, ти його вигадав. Ні, це Антон. Антон Сєнін, ну так. Це коли ми грали... Агресор. Цей, як його? Діксіт. Діксіт, так, ми грали в Діксіт. Та ми, здається, всі грали разом. Так. А, ти теж грав тоді? Так. Я ага. Да, це Сєнін, він... Ти виклав дві овечки і один раз походиш. Бери собі дві овечки. Залюбки. Так. І ти можеш походити один раз своїм Іваном чи Грицем, як ти його там називаєш? Попович, Іван Попович. Іван Попович ходить праворуч. Так, все, це він куди стане, та й буде робитися. Тоді ми станемо буде так, біле робитися. Отриматися. Це як казка. Куди Попович стане, там воно і буде робитися. Так, а якщо я стану сюди, то я ще раз походжу? Ти ще раз походиш, так. Іди сюди. Сюди, ну. Все добре. Так. І я ходжу... Це мені допомагає сконцентруватися. Можемо ще про козлів поговорити, які нападають на нас. Це тебе бачу. Це дуже смішно. Так, ще два рази можеш походити тепер. Або один. І отримуєш одну овечку. Хорош! Think about it. Mega mind. А тепер я ще виходить, що з однією суміжною плитки. Є там? Нема. Нема. Попович — это проєб. Тепер дивись, я ж можу взяти плитку з Богом? Можеш. Собі? Так, ну ти її потім поставиш. Ти її поставиш і в мене є Бог. Я його колишу. Так, давайте я придумаю, як буде говорити Бог. Хочу знищити всю планету. Так. Ви придумали голоси для цих. Коли ти виставиш Бога, я вже придумала, я буду його озвучувати. Все, ми викладаємо. Нарешті у нас повністю літо. Літо. І один вовк тут. А він осінній. А я? А він буде Януковичем говорити. Що ви? Де це я? Що відбувається? Що ви, суки? Всіх позабирали, я один. Сука. Вою на луну тут. Даже дрозд, блядь, вийшов. Коля Дрозд у нього друг. Коля Дрозд. Коля Дрозд. Так. З Колей Дроздом. Коля Дрозд мене вшило, блядь, прятав, сука, в хліб. Кобила туди, я туди, як... Це зараз виглядає, наче штучний інтелект, який голосом озвучує. Уходи! Боже, я із того, що мене дуже сильно насмішило штучного інтелекту, я нещодавно ці пацани твої друзі виклали свої пісні штучним інтелектом. Боже, я усикалась від «Я буду тебе чухать!» І там такий госпел, боже! Це дуже круто, але це страшно. Дуже страшно. Угу. Але прикольно, що дивися, виходить, що дизайнери під загрозою через штучний інтелект, художники під загрозою. Ну, в сенсі, не те, що прям глобально, все рівно воно не перекриє. Музиканти під загрозою, але коміки та комікеси поки що ні. Ну,
поки що ні, да, я намагалась інколи добивати жарти чатом GPT, поки але що. Він так кончено добиває. Да, да, да. Так, все, поїхали. Я викладаю. Щось у мене овечок нема, що за прикол? Ти роздала три мені, потім два духу, потім одну Сані. Ладно, я кладу озеро, і у мене є два ходи мною і один хід Богом. Давайте я походжу два мною. Де тут є овечки прикольні? Де тут є багато овечок? Тут нема, я шукав. Ми, до речі, не можемо з вами стояти разом, ну, щоб ви знали. Так, я ходжу раз-два і отримую одну овечку, будь ласка. Будь ласка. Масіньку. Так, дякую. І у мене написано, що і коли отримуєте білих овечок, отримуєте додатково чорних з будь-якої суміжної плитки. У мене є тут, ну, ще одну давай мені. Нехай. Щось у мене дуже мало. Почухай мені спину. Так, все, знадоби мої є. Так. І у мене, я викладала ліс. Так? Ні, я виклала озеро, у мене був один хід божеством. Нехай він буде осьо. І два рази. I like it. А, ну да, він ходить спочатку сюди, а потім я виконую білу. Він теж ходить два рази. Раз, два. Привіт! Ні, Саня? Привіт! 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 Це Бог Нитік. Жарко! Три. Жарко! Не хочу достояти! Ні, нічого не хочу. Мучила. Я беру дрозда. О, дрозд пішов. Я беру дрозда і все. Закінчую свій прекрасний, неймовірний, офігенний хід. Саню. Так, я беру ліс. Кладу ліс. У тебе один хід і один хід. Іду Бога. В ліс. І беру скільки? Дві вівці. Дві вівці. Дай одну здачу. Угу. Що це у вас так багато весь розплодили, блін? В ліс! І один ходить дух. Якийсь дух може теж походити у тебе. Так, у мене ходить. Сука, блядь! Це ж не я! Це ж не я була, це ж ти був! Та похуям. Та ні! Та ні, вообще не похуя. Ох, мене уб'ють, мене знищать, мене просто закенселять в усіх спільнотах. Всіх настолочних спільнотах. Якщо ти в настолки походила не собою, це... Мені дуже-дуже прикро, я вибачаюсь. Я ще раз хочу сказати, я не прошмандовка. Не треба мене додавати в прошмандовки настолок Києва. Я просто... Про це було помутніння. Вася, шо? Ви ходите. Ходіть один там. Звільняю Бога! Так, і як же розмовляє Бог? Давайте дізнаємося. Всім привічки. Всім привіт, що все. Я так і думав, що Бог так буде говорити. Прикольно. Блін, реально, уявіть, от якщо ви зустрінетесь з Богом, а він шморгає. Анічка, це я тобі зберу, ти щось там збираєш. Все ідеально. Ларівкач моргає носом. Все ідеально, як Лесь по-дерев'янськи. Все ідеально, але шморгає. Так, от ти... Отримую дві вівці. Отримаєш дві вівці і ходиш на один тайл. І на один тайл хожу. Попович, куди ми йдемо з тобою, мій юний товаришу та друг? Ну, тебе дуже непогані. Навколо. Ми йдемо в озеро один. І ще раз. Дві вівці, два рази ходи дух. One and two, motherfucker. І Бог, обміняйте два на знак питання. А, знак питання — це задуми. Так. Я ходжу башком. Ну, він до тебе зараз не дійде. Він тільки два може походити. А це ж Бог, він може що завгодно. Це такий Бог. Я не знаю, до речі, його назвали Бог, але головний — рідник, бо гра називається «Рідник», а не Бог. Бог — сірий кардинал цієї гри. Угу. Так. І в залежності від того, куди прийде Бог, щось може змінитися чи ні? Ні, поки що ні. Поки що нічого. Тоді Бог.
Ну і добре. Угу. Добре. Все, бери собі один тайл. Літній, літній. А, ні, ні, все, ти береш цей, а ми кладемо літній. О, дивіться, у нас тільки водичка. А, ну що, ну що, я випускаю. Випускай дрозда. Блін, ну все останнє. Я знаю тільки фразу. Я на цьому тижні. Ви знаєте фразу «голуба випустить»? Ні. Ну, або Каспера да. випустить, да, або випорхнув голуб. Це берданути? Так. От випустить дрозда – це щось помасштабніше. Дрозда, дав дрозда. Це коли вже... Ну, у нас в школі говорили... Хотів голуба, я думав, що перестарався. Це, типу, ти щось запартачив десь. Що ти, типу, помилився. Як? У нас в школі дав дрозда – це було пердно. Да? Дав дрозда. А, ні, дрезданув. Ні, ну це прям спадлівий. Це якщо ти спадлівий, певно. А у нас ще було шептуна. Пустіть шептуна. Шептуна, так. Да. Це подлий шептун. Це типу, що нікому не кажеш, що це ти. Я пропоную ще такий додати неологізм покурликати. Пусти в синичку. Це таке щось дуже. Пусти в синичку. Ну, я знаю, мені розказали друзі на тижні. Лисичка носик показала. Ну, здогадуюсь, бо дуже схоже. Випустив голуба, а там дрозд полетів. І носичка носик. Знірк. ChatGPT, а ти так можеш? ChatGPT, рости. Так, час випускати дрозда. Ми випускаємо дрозда. А дав грифона, це, мабуть, вообще. Випускайте грифона. А ми з дідом пускали Конкорда на вихідні. Що, Гаррі Поттер випустив клювокрила, виходить? Оу, Гаррі, як ти міг? Це не те, чому я тебе вчив. Я краще помру. Ой, а моє немовля випустило калібр чуть-чуть. Так що я беру дві овечки і беру або задум, або знадоб. Я беру один задум, чотири суміжні плитки полонини. А от питання, дивись. От у мене п'ять плиток гір складені ось так. Угу, вони мають... Але це, блін, це мені треба аж п'ять ходів використати. Не обов'язково, тут уже є дві. Ну так, да, але я от їх не зберу. Тобто мені здається, що так важко зробити. Ну, то точно немає ніякої фічі ще, що як можна. Та ні, ми просто є куча, ось тут додаткові ходи, є додаткові знадоби. От. Бо мій задум, ну, взагалі не свершився. Та ні, якби ми не про дроздів говорили, ми б вже дограли. Так, що далі? І все, і мій тіп залишається тут, він бере одну овечку ще. О, мені вже починає це нравиться. Я беру собі озеро. І все, ми продовжуємо. Давай, Санюк. Так, я. У мене теж я дивився. Не можу йти там, де вже ого. Є. Ну от як це зібрати? Ну от я намагаюся, інші, але походу. Інші персонажі, да? Я не можу туди йти. Почекай, ти спочатку кладеш. А, ти можеш пройти стоп, повз. Да. Ти можеш це пройти через Васю Івана. Але ось іду сюди, беру дві вівці. А чого ти йдеш сюди, альо? Чому? Ти поклав, і у тебе ходить один раз тільки дух. Не ти. О, Сань. А от якщо цю покладеш, то ти будеш ходити. Ага, ну добре, нехай дух. Треба правило розуміти. Так, він може до мене сюди прийти? Так, може. О, привіт. Так. Привіт. Привіт. Що робите? І що він тепер? Все, він прийшов? Так, почекай. Він прийшов, це кінець твого ходу, а ти походи. Так, у тебе є, ти закінчуєш тут, ти береш дві овечки. Так. Там по одній ще є. І ти можеш з ним або обміняти дві овечки на знадоби, або нічого не робити. Нічого не робиш, щоб я вже ходив швидше. Я не хочу знадоби. Добре, бери тайл, бери тайл. Маніпуляція. Так, дивись. Дуже важка
ходиш один раз, чорна я властивість. Я ходжу один раз, чорна властивість. Блін, на цій карточці, коротше, цей бог, рідник. Так, рідник, схожий на Шрека, якому зрадила Фіона. А, він да. Похудів. Depression. Да, і в нього рога. Він ходить сюди. Він ходить сюди, і у нього є одна овечка і два хода духа. Не просто одна овечка. А коли ви отримаєте білих овечок, додатково отримаєте білих овечок з однієї суміжної плитки. А, ти не використовував ще це, так? Ні, не використовував. Тут є одна, дві. Коротше, бери дві. Я беру дві. Ви отримуєте додаткових білих овечок однієї раси. А, все, і це один раз використав? Я думав, ви мене не завжди. Так, один раз. Ні, пс. Ай, це я вже все. Я попався, як лошок. Так, і в мене ще і ходить дух, так? Ти на ній залишився, два рази ходить дух будь-який, так. Дрозд офігенний. Бо він дає тобі 5 овечок за одну карточку. Ти віддаєш карточки? Це якщо я до нього прийду до дрозда? Так. Якщо ти відвідаєш дрозда. Попович такий. Він не ходить, ходить. Ні, він не ходить, він зве. Він знає дроздову. Прикол. Бум! Втонув. Дрозд, не ходи по землі. Ні, він може, він може. Все. Так. Окей, ти береш один новий тайл з цих. Так. Угу. І літо продовжується, але літо не вічне. Літо вже скоро закінчиться. І скоро буде вовк. Літо не вічне. Вчора. Так. Сука, випускайте. Я вже в цьому літі задовбався. Так, я викладаю жарко. Озеро. А ви знали, що вовки потіють язиком? Виходить, що мені коли жарко, то я сам п'ю одразу. Пітнію і п'ю. Чи це не гарний скіл? Ви свої подмишки лижете, якщо вам жарко? Не лижете. А я зразу п'ю. Та він ще навіть не тут. Літо! Моя улюблена пора. Так, я взяла... О, сука! Двух овечок. Одну віддала. Три взяла, одну віддала. У мене дві. Я виклала озеро, я ще один раз можу кудись походити. І я ходжу до... Дому. Ні, я хотіла, щоб... Я хотіла з дроздом, але тоді я віддам йому два. Давайте я піду на ліс, і один раз походить дух, тут білеє, і ми зустрічаємось з дроздом. О, привіт, дрозд! Він курлив. Угу. І я віддаю йому одну свою карточку, обміняйте одну картку на 5. 5 овечок. Овечок. Давай мені, розвались. Давай мені 6, типа 3 і 3, а я дам одну. Клас. Оце мені подобається. Все, мій хід завершено, і я беру звідси, блін, озера, офігенна річ. Дуже рекомендую. Да. Да. Прохлаждаючи, і риба. Все, ходіть, Саша. Так, я... Це не твоє. А, блядь. Сань, правила для того, щоб їх знати. Панк. Угу, тебе три овечки і береш або цю карточку, або цю карточку. Три овечки. На ті. Лакшери. І одну з цих, або одну із цих. Я ж своїм походила, так? Все правильно, все. Можна ось цю взяти, не? Можна. Добре. Так. Щось ти... А, так, ти виклав щось оце, ти залишився... Ти залишив, ти фіолетовий. Дивіться, як чоловік, ти гамнув. Ні, дивись, у тебе тут дві овечки ще. Ти тут залишився, ще дві. І ще дві. Ого, я вже трьох взяв. Це ти взяв трьох чорних і дві білі. Ах ти йо. Все. Ти стоїш за рідником на одній плитці, ти хочеш з ним мінятися? Ні, я хочу бути з ним. Що зробити? З ним бути хочу. З ним бути хочу, хорошо. Все, твій хід завершено, бери тайл. І закінчується літо. Ні, ось тут. Все. Літо прощає. Наступає осінь. І я... У мене, до речі, завжди в останні два дні літа, перед 1 вересня, так як я працюю в школі, у мене пропадає голос на нервовій штуці. І я просто така, а я не хочу говорити ніколи. Ти про не хочеш в школу йти? Ну, походу, так. Да. Я тобі виставляю... треба міняти роботу. Давно. Це ненормально. Виставляю річечку. Так, береш одну картку, або цю, і одну овечку. Одну овечку. Сюди.
і одна картка така. Що там? Перемістіть вечора, перемістіть вечора, перемістіть трьох духів на один. Ну, коротше, все переміщення. Блін, такі гарні тут всі карточки. Чотири, п'ять кільців складені, ось так. Біч сказав, до речі, у нас жодний з персонажів не розмовляє голосом Зеленського. Треба це виправити. Називаєшся, сука, Вовк вже зайнятий, ти що, не чув? Сказав, Вовк зайнятий. Так. Ну, у нас Дріс ніяк не говорить. Сенсі ніяк. Так. Так, що ж це взяти? Якщо ви зробите мультик, а ви маєте зробити мультик, я до авторів звертаюсь, по ріднику, ось у нас вже є команда озвучки. Подивіться в камеру. У нас є, ну, Вася професійний вже актор озвучки, бзикає професійно. A little bit. Саня, ти ж теж озвучуєш. Ну, ти, у тебе багато голосів є, принаймні. Ти вмієш. А я завжди мріяла, і я думаю, я можу впоратись. Снігопад, снігопад. Що, що ти думаєш, Василь? Що ти сидиш? Не міті мені на коси. А, ти обираєш карточку. Да. Я дивлюся, а що я зараз буду робити після? Я зараз візьму картку, да? Так. Допустим. А потім що я буду робити? А потім мій дядя стоїть ось, Попович. Одна, ще одна овечка. Овечка і дві... І два рази бізон ходить. Бізон. Ну, або... Бізон Хікса. Угу. Мені оці подобаються. Я беру ось цю картку. Угу, це дуже зручна картка. Yes, це дуже зручна картка. Так. Так. Я беру одну овечку. Угу. І сюда. Ходиш два рази. Дві. Оп, оп. І ходжу два рази духом. Угу. Ау-у-у-у-у-у. Дух ходить один, дух я ходить так і знала. Два. Я так і знала. Біч і у тебе сказав, що сказав. І в мене відстань між Богом і рідником не менше 4 плиток. Один, хорош. Два, три, чотири. І за це я отримаю six sheep. Ох, нічого себе. Отак. Учень став вчителем. Давай. Я чув, що ти розказуєш, я не хочу бути вчителем. Не, це прекрасно, насправді дуже круто. Дякую. Я просто роблю свою роботу. Так. Угу, бери. Оцю. Так, все. Починається осінь, остання пора. Так, ну що ж, шановані. Блін, але дуже, варто сказати, що дуже красиво намальовані. Ілюстрації дуже гарні. Дуже гарні. Я просто балдію. Я ходжу от сюди. Я ставлю один... Коротше, дивіться, в чому прикол. Я кладу сюди ліс. Так. І у мене є один хід Бога. Демоном. Так, обміняйте дві на... Сука, блядь, сука. Можна, знаєте, що буде, якщо, коротше, просто попозичати тут дуже багато лісу? Це буде ленд-ліс. Або Ікея. Я йду на річку, дивіться. Піду втоплюся у річці. Так, я віддаю двох, і я знаю, що я роблю. Тому що я зараз отримую одну карточку. Я отримую цю карточку. О, і я одразу виконую задум складені 4 ліса. Бо я поклала ліс, і в мене тепер 4 ліса. Але ж там саме так, чи ні? Ні, тут мається на увазі змійкою. Там написано складені так. Ну, так. Але є от такі, коли вони прямі. Є ось такі, коли вони прям прямі мають бути. А ладно. Це... Бля, ну да, напевно. Мені здається, ти нас дуриш. Ти теж хочеш каркасоном получити другий раз? Ладно, тоді я сюди покладу. Ну, воно зараз нічого не міняє. Окей. Ти, звісно, ізвіні. Ну, у нас тут змагання як-не-як. У нас тут не... Ой, як класно Лана придумала. У нас тут... У нас тут є правила. Я не хочу отримати каркасоном. У нас тут є правила, які треба виконувати. Шановні глядачі, якщо ви таки надумали дати мені каркасоном, дайте мені хоча б оці, ну, тако кітко за серпіцею, не каркасоном. Джайпур Саханов. Ні, Джайпур велика для мене. А це буде мій розмір. Париж. Так. Все?
Так, і зараз. Ти визнаєш, що ти хотіла нас надути? Ти хотіла нас Але дякую за твої, бляха, дуже спостережливі очі. В тебе не вийде. Так, я беру ліс. Все. До побачення. Та коли вже я вийду? Дивіться, як тут щось пусто. Так, все, ти вже походила? Все, я походила так. Походила. Ага. Походила. Хотіла нас надути. Блін, у мене щось... Так, два рази ходить дух. Угу. І ти залишаєшся тут, ти береш двох овечок. Так, все? Це три. Зараз я беру. Здачу. Угу. Я за вами слідкую тепер в оба. Правильно робиш. Краще від тебе получить Каркасону. Ніж від глядачів. Угу. Все? Я і є глядач, тому що зараз. Глядач зараз, так. Ігравець. Все, Саш, походив? Да, бери одну цю. Не бажаєш придумати якісь свої правила, щоб отримати більше овець? О! Сука, нарешті! Звільніть мене! Це вже такий піздець. Я вже так довго тут. Я вже заїбався їсти термітів. І питу свою свіпіт. Дрозд! Мене кинув предатель. Так, Василь, що ви робите? Так, дивлюся. Що ти, голова? Що ти? Блін, щось у мене дуже катастрофічна ситуація. Знаєш що? Я можу тобі позичити. Бо ти граєш по правилам. Думаєш? Да. Ні. Ти теж десь обманула нас знову? Ну я вас обманювала. Ну я не спеціально. Я, коротше, оце один раз тільки за Сашу походила. А так я все слідкую. Я взагалі, коли вдома граю, я на листочку записую, які у мене плани на хід. Це взагалі максимально задротько виглядає. Але капець стратегія, їбать, скажіть. Без мозку грати неможливо. Без уваги. Я взагалі, я вважаю, що настільні ігри – це капець, який, ну ось такі. Це дуже великий критерій інтелекту. Тому що тобі треба бути уважним, гарно пам'ятати, гарно фантазувати, уявляти, планувати. Це, коротше, дуже сексі. Я розумію, наскільки в мене все погано з інтелектом. Тому що я просто роблю те, що мені кажуть. Уявляти, планувати. Так, я беру одну вівцю. Одну вівцю і один раз ходиш. І один раз схожу. Я знаю, куди ти походиш. Да? Да. А я не знаю. Я бачу, де чотири вівці є. Схопити когось ще поки не вдалося. Так, але я можу походити сюди, і тоді буде one, two. Ні, ну краще, ніж ця нема, здається. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Скільки мені треба один раз ходити? Що? Один раз я можу походити? Один. Так, а я можу свою карточку так перекласти? Що за хуйня, Лана? Це я ще добрий поліцейський. Саня, вона буде вообще, базар по-інакшому. Воно нічого взагалі не міняє для вас в вашому житті. Вообще нічого не міняє. Вообще нічого не міняє. А давайте я похожу два рази. Буде прикольно. Так, значить так. Я хожу сюди. Я взагалі слідкуйте. Хотів ходити за Бога. Мені ніхто не дав. А тут ліс люди. Переставляють ліс. Да. Це зовсім інше. Без петицій. Так, сюди хожу, значить можу піти ще раз. Ага. І я тоді хожу сюди. Угу. Ні, не можеш, бо тут я. Ах ти! Так а на що тобі? Іди, бери свої чотири вівці. У мене був план. Ти ж казала, що... Ну, зі мною ти не можеш стояти, сорі. Да, я казала. А я протупив, тому що я й не... Ну, добре, тоді чотири вівці. Дякую за підсказку. Да. Бери чотири вівці і відпочивайте. Дякую. В лісі. Я відпочиваю в лісі. Вася, спасай, рятуй. Все. Вовк смішний дуже. Да, прикольний. Я кладу сюди ліс. Чесно, вибачте, воно що туди я поклала, що сюди, що сюди, воно нікому нічого не, ну, не рішало. Це що виходить, що тигр заброньований тепер від мобілізації? Бо в цирку служить? Так, да. Тігр обійшов мене на один раз. Тігрюля, чета. Тігрюсіка. У мене два ходи. А, по-перше, я чотири плитки лісів складені ось так. Я виконую цей задум, отримую вісім овечок! Це ми вже дамо тобі цих вісім овечок. Дякую.
Дякую. І одну карточку знадобів. Перемістіть три духів. Ні, не хочу. Перемістіть Саша, ще раз на три. Здається, Лана нас вділає. Ні, ребята, ще нічого Лана не ділає. Так, і все, це я виконую. Я зараз стою, я виклала ліс, я ходжу на два. Я походжу на два. І ще якийсь прикол будеш? Що? Щось зараз ще використаєш? Можливо. Так, да, я походжу на два. Раз, два. Я зустрілася з Дроздом. І тепер я... Вона їлась бринзи. У лисички там носику такі. Я оце, віддаю оцю карточку Дрозду. Бо я розумію, що я вже не складу ці річки. І він мені дає 5 овечок. Боже, цей Дрозд дуже щедра. Так, да, я люблю Дроздів. Дай одну, будь ласка. Лана. Я офіційно заявляю, я люблю Дроздів. Так, все, я беру собі полонину. Саша, що ти зробив? Що? Нахуя ти мені гору поклав? Чи це Вася поклав гору? Ні. Саша поклав гору. Саша поклав гору. Отже ж, жулік. Все. Давай. А, скажи мені. Подивіться обов'язково кліп Поповича, скажи мені. Скажи мені. Ні. Скажи мені, чому на серці. Там така дискотека. І кліп дуже класний. Він йде по сходах в рубашці з коротким рукавом. Фірма. А, да, а ще у нього прикольний був кліп, де там дощ, коротше. Ти бачив? Да, там дощ, Попович в капюшоні стоїть перед будинком, і там ще Тімбаланд в машині. Пам'ятаєте, той свій кліп Попович? Да, плач-плач річка. Він свою жінку на камеру знімає. Так, я ходжу. Ну, нехай... Ні, ти кладеш. А, ти не... А, все, я не поклав. Я не поклав. Голова. Все, ми вже завершуємо. У нас залишилось, ну, буквально два кола. Ого! Ой, як красиво, ой, як хорошо мені стало. Show me what you got. Соти. Я знаю, так, що він хоче. Бачиш, хребет. Що, Саня, робиш? А я вже зробив це завдання. Ось у мене три такі і одна така. У тебе чотири лісів. Раз, два, три, чотири. Так, ти виконав чотири ліси. Що це мені це за це? Це п'ять овечок. П'ять овечок. Отже, я отримую п'ять овечок. Хорош. Давай це вбій. Угу. Так, ти поклав гори, ліс. Один раз дев'ять. Ходиш. Це я взяв дев'ять, здається. Один раз ходиш з фіолетовим типом. Фіолетовий типок. І у тебе є тепер тут дві овечки. Давайте дві. І один раз ходить, і два рази ходить будь-який дух. Два рази ходить будь-який дух. Так. Раз, два. Окей. Ну, все. Угу. Так. Бери собі тайл. Все. Знаю, зараз що буде. Випускайте кракена. Волк кракен. Випускайте газілу. Так. Ау! Вася, кого б ти мріяв озвучити? Блін, з мультика когось. Когось дуже. Кого б ти мріяв озвучити, якщо знімуть біографічний фільм про театр Горобчик? Олега. 100% Олега. У нього дуже багато різних ролей. Якби він відреагував на те, що ти його озвучуєш. Він сказав би «Пльо!» О, блін, це круто, ти вже пройшов каст. А, до речі, я хочу задати питання, яке турбує всіх фанатів Backstreet Boys. Чи це Олег дійсно співає? Так. Да. Він просто не... Він соромиться просто це. Але чим більше ви будете йому писати, щоб він не соромився, може ми його побачимо. Напишіть, будь ласка, він прямо вокалом, да, займався. В інстаграмі, щоб він не соромився. Ну, він класно співає. Будь якщо ще почне займатися вокалом, ще буде розумів. Да? Можна ж написати Олегу? Да, в лічку, в коментарях, де завгодно. Напишіть, будь ласка, щоб Олег не соромився співати. Так. Я нарешті, я вільний! Да. Один я раз... Боже вільний. Божевільний вовк. Так, значить... Один раз ходить твій Іван. Один раз ходить Іван, мій тіпок. І два рази ходить дух. І два рази ходить дух. До речі, що робить вовк?
обміняйте оце на перевіщення. Ну, ну таке, не знаю. Да, ну, я прочитаю глядачам. Вовк, якщо ви з вовком на одному тайлі, обміняйте картку будь-яку, яка у вас є, угу, на три переміщення вівчаря та або духа в будь-якому співвідношенні. Ну, коротше, або один раз ти ходиш, два рази дух, або навпаки. Два. Ну, поки що так, мене... ходить оцей дядя сюди. Два рази. Котя, котя. Все. Ні, він же ж... Котя, котя. А, да, він трошки от, до речі, такий. Я би такого персонажа хотіла озвучити. О, це Бог хай говорить так. Угу. Так, і, значить, поки ми з цим кумом на одному майданчику, я дві вівці. А що знак пит... На задуми. На задуми. Так, я віддаю свої дві вівці. Угу. Вася, ми так зріднилися. І отримую ось цю картку. А це картка лінія. Ах ти! Лінія з п'яти гір, хорош, або шести, або чотирьох, несуміжних. І у нас тут 1, 2, 3, 4, 5. І ми це міняємо на 8 овець. Хорош. Вася, ми сумували. А, ти їх і забрав. Ні, я взяв інших, ті мені не подобаються. Ті були вонючі. Так, і я ще отримаю. А є такі, а, ні, є такі козочки, які не воняють. Да, пахнуть милом. Так, ще одну вівцю, одну, правильно? Одну вівцю, ще одну, так. І два рази ходить ще один дух. І ще один дух ходить два рази. Цікаво, є релігія, за якою ти маєш постійно сидіти з дивним обличчям. Ну, ось так, ось така, типу, якщо ти не будеш так сидіти, ти грішний. То ти маєш постійно сидіти ось так. Це життя. Ти ж можеш так свою релігію зробити. Ти ж можеш зробити, як тип, який пастафаріанство відкрив, заснував. Я хочу таку релігію. Так, дрозда. Шевелем дрозда. Чому я в цьому тепер постійно шукаю якийсь капроконтекст? Так, так, все, береш плитку. Собі один цей, бо, із відкритих. Я ставлю полонину. І що? І у мене є один хід мене і один хід Бога. Я походжу один хід мене. Бери одну овечку, пліз. Одну? Так. Один хід Бога. Да. Ні. Так. Ні. Так. Один... Ні. Да. Один хід Бога. Оцього прикольчика. І ми з ним домовляємось. Віддайте одну овечку, щоб перемістити одну вільну плитку. Так. Я віддаю одну овечку, і я переміщаю оцю вільну плитку. Вільну – це значить, що вона не закинена, ну, ніхто на ній не стоїть. І тим самим я виконую свій задум. Чотири суміжні плитки полонини. Три овечки, один задум мені, будь ласка, на касу. Три овечки. Ой, як хорошо, боже, аж трошечки кончилось. І одну беру, що тут є прикольне? Бог в озері, а рідник на суміжній. Бог в озері. Бог в озері. Бог в озері, а рідник на суміжній, це далеко. А хоча це недалеко, але треба, щоб Саньок кудись з'їлався. Саня, ти плануєш? Ні, ти твій пастух. Я думаю, що це виполнімо. Все. Дякую, дякую всім. До побачення. 12 суміжних плиток полонин. Без. Треба виставити, і ти отримаєш 18 овець. І ти просто стаєш королем, ти стаєш новим персонажем. Тут маленька мордочка з твоїм обличчям. Ой, ну, фігурка. Так, ну, я не можу дивитися на ось це, тому я ставлю сюди гору. У тебе один хід твій. І один раз ходжу сюди. Молодець. І у тебе тепер дві овечки і два рази ходить дух. Дві овечки, два рази ходить дух. Дивіться, скільки у нього багато. У тебе теж багато. Це вони, це, я, ти ж теж уявляєш, що вони стоять прямо одна на одній.
Давно не чув голос цього духа. Так, давно не чув. Куди мене в ліс? Оцього, так? Я не хочу в ліс. Там страшно і сиро. Там сиро, а в мене замість лактози. Не люблю, коли сиро. Так, все, Санючок, все ви зробили. Беріть собі новий тайл. Все. Василь. Окей. Ой, три, мабуть. Ми виставляємо лісок. Ми виставляємо лісок, ходимо один раз. Блін, у вас теж було таке? В Харкові, коли тобі погрожували розборками, то тобі казали, пошли в лісок, а та йдемо. Сюди взагалі супер. Тільки в Харкові, мабуть, таке було. Ну, я не знаю, що ти замислив, але тут 4 овечки, а тут 2. А що я замислив? А я не знаю. Ні, нехай буде так. Ну, хорошо. Так. І береш одну карточку. Я беру ось цю карточку, і тут у нас, от дивіться, 6 суміжних плиток гір. Але не написано, що, типу, розміщено так. Так, да, вони можуть йти як завгодно. Тобто ось вони. Так, але ти маєш докласти, щоб була шоста. Ну, тобто вони не можуть бути уже такими, да. Ти можна? Маєш докласти. Відповідь. Я знаю, що це за карточка. Це вовк знімається в кліпі гурту цього якого. Там, де ці співають ковбої? Ні. Блін, як? Латексфауни. Вовк. Да. Блін, як називається ця пісня? Ну, там до німецької. Масандра. Масандра. Ага. Тобто я маю докласти ці гори? Так, ти маєш так зробити. Блін, а ви, до речі, ви знаєте цей вираз «eat me out»? Що це означає? Це типу кунілінгус, це «eat me out». Ну, да. Ну це має я не знав, що це. «You hear me out», а це? Окей, тоді я беру 2 вівці, бо в мене там, я вам зупинився на тих штуках. Ось я взяв 3 і віддав 1. І в мене ходить дух, ходить дрозд. Я даю дрозда. І я міняю одну, даю дрозда і за цим отримую 5 овечок. Міняйте якусь із своїх карток, будь-яку, я взагалі не знаю, що з цим робити. Hear me out – це коли людині вилизують вухо. Це lick me out. Ладно, цю не віддам. І отримую, віддав 1, отримую 5 овечок. Угу. Дрозд – самий прикольний. 3-3. Так, береш один тайл. Щас, і все, дивіться, вже останні залишились штучки. One shot, one hit. Так, що ж, давайте я зроблю те, що я планувала. Вибачте, да. А якщо я віддав одну за одні задуми, я одну отримую автоматично чи ні? Ні. Не поповнюється? Ні. Ну, я і не те, що хотів би прям. Окей, я даю озеро, ой, а тут. Я закриваю озеро. І у мене є 2 овечки, давайте тут 2, і 2 рази ходить якийсь дух. Я обираю один раз ходить, ладно, 2, отак, 1, 2. І тим самим я виконую задум, бог в озері, а рідник на суміжній плитці. І отримую за це 4 овечки. Нарешті помиюсь. Помиємо бога всі. Ні, там одна є, да. Дякую. Що? Ну... Я залишаюсь на горі і тим самим отримую ще одну овечку. Боже, що несеться? Все. Я беру собі... Водичку. Водичку. Там у мене ще був один задум, і я забув в карті. Там було «Станьте демоном, який поїдає овець». Серйозно? Да. Ні, там нема такого. Сані! He's doing it! He's doing it! Хоу-хоу-хоу! Сука! Тікай! Демон! Хоу-хоу! Пішов би далі, але не дотягуюся. Браво. Клас. Це було потрясающе. Я обожнюю мініатюри Сашині. Бо вони неочікувані.
Це, до речі, ще була мініатюра після двох пивних веж. Ніколи не знаєш, що Саша схаває на цей раз. Так. Ну, всі живі-здорові, Віфті. Родичі гарбузові, так? Так. Так, тепер мій хід. Так, та тепер. Добре. А це, до речі, рахували за хід, все. Вася, тепер Вася. А, я цю розіграв картку, її вже забирати. Так, полонина. І я йду до Бога. Ти її поставив кудись? Так, да, я сюди поставив полонину. А, от дві у тебе, дві, да. Два ходи. Йдеш до Бога. Йдеш. Ага. Так, пішов, я прийшов до Бога. І потім я йду так, в річку. Це віддаєш дві овечки, отримуєш картку. Угу. А вона мені не потрібна. Я йду сюди. Що ж, пісять хочеш? Ох, є бутилочка. О, це як в цьому фільмі «Тупий та капіша за тупого». Що там було? Я тільки пам'ятаю момент з шоколадкою. Там вон, чувак попісяв бутилку, а потім їх зупинив поліцейський і... І вони пили? Так, да, і взяв у них попити води. Ну це класний фільм. Спопуляємо. Так, що в мене класно. Тепер? Ще два ходи, правильно? Ще два. Саня, рвем. Так. Все. Тут нема білих. Угу. І шукай маслята. Підкажіть мені, я... Там нічого нема. Дві там овечки. Нема. Я беру. Ні, там білих нема. Ти нема ж білі білих маєш робити. А, все. Білих зупинись. Нема. Може ти переходиш, ти ж не знав, що... Ні, нехай. Нехай ну, буде так. Добре. Нехай буде, як буде. Бери собі тайл і закінчується осінь. Тобто... Наша. Як це називається період, коли випасають овечок? Паства. Паства. Закінчилася паства. Паства – це взагалі не то. Да? Да. Це не то. Потім всі моляться. Це релігійне. Я знала, що він до цього несе. Так. Що ви, пастушари? Так. Ні, ну типу, як є, от коли урожай збираєш, це жнива. Жнива. А коли овечок випасаєш? Навіть? Жнива. Явик гори. Ага. Я все-таки зроблю це. Так, одну вівцю взяв. Угу. Взяв три і віддав одну. Не кидай. Так, і після цього дух в мене ходить. Демон. Угу. Демон ходить, мій дрозд. Демон ще Саша сюди прокинеться. І це означає, що я беру одну овечку, так? Да? Ні, це ж ти стоїш де? Ти отут. Ти береш дві і два рази ходиш. Ти людина, не дрозд. Я. Ти не дрозд. Вася, ти не дрізд. А, це виходить, я беру дві овечки. Да? Так а чого ти не ходиш ним? Хай походи вже, ця птічка. Демон ходить. А я можу піти ось так? Да. Ну, ти можеш і не ходити насправді. Я походив. Добре. Таким чином я обміняю ще одну штуку. Хорош. Перше я міняю на 5 цих. Угу. Коротше, дві овець. Три-три і один. Але це ще не все. Це ще не все. Це ще не все. Ще я розіграю цю карту. 6 суміжник плитогір. Тому що я вже розіграєш латексфауну. Долучився вже до них. Так, хорош. До 6. Тому 6, будь ласка, забирайте. Мені не дозволили минулого разу так зробити. Цього разу. Дозволили. Ну так, це я забула сказати, і, опять же, Каркасон мене чекає, про те, що ви маєте викласти це. Останню плиточку. Так, все? І я візьму. Ого, все. Дуже класна річка у нас така. І озеро взагалі красиве. Я б дуже гарна мапа вийшла. Це є мапа Карпат. Так, да. А тут як ти не викладеш, це все мапа Карпат. Ви розумієте, що зараз хтось подивиться і зрозуміє, як через гори з'їбатися в Україні? Що ми робимо для цієї країни? І хтось з'їбується, а там стоїть рідник, його чекає. Вовк стоїть. Ти що, сука? Ти чого? Не дивився гру уважно. Сказали, що там один к одному. Значить, вовк тут стоїть і стоїть. Все, ти походи. Да, я походив, я взяв карту. Так, я кладу річку, ходжу два рази, беру ще задум. Який ти задум? Тут навіть вже, я не знаю, тут уже задумів брати нема сенсу, але... А, тоді я візьму знадоби. А чого їх 4? Саня, оце твій. Саня хотів підкинути. Підкидиш. Підкидиш, так.
Так, я, де я? Де я? Де я? Ось. Я ходжу два рази. Let it be gory. І я беру одну овечку. Нема однієї вже. Є. І я беру одну карточку. Ну, нехай це буде до оцей. Цимбали. Оцей, так, да, хороша. І я залишилась на горах, я нічого не зробила. У мене ще є така штучка, перемістіть вівчаря на 3. Я можу походити на 3, і я раз, два, три, і у мене тут 4 овечки. 4 овечки, Вася. Ось одна, і ось 3 нема вже. Треба розміняти. Давай мені 9, а я дам тобі 5. Я розміняю. Я от 3, собі беру 9. Тобі даю 3 і даю 1. Так, 4. Пожалуйста. І 3 ходить якась звірючка. 3. Так, ходить якась звірючка на 3. Знаєте, що я зараз зроблю? Раз, два, три. І я даю дрозду з надоби і отримую 5. Ще. Ну, скажіть. Я придумав жарт. Як вам такий жарт? Чому в Facebook-магазині взуття так багато поганих коментарів? Я скажу. Чому? Бо там багато чоботів. Клас. О, а я розкажу. Блін, я щось так не уявляю, як ти заходиш в магазин взуття і кажеш, а є у вас чоботи? Ні, ти не так, ти заходиш так. Є у вас чоботи. А чоботи мені. І черевички Оксані червоні. І там чорт прив'язаний стоїть до дверей. О, дідько! Так, я поки що тут овець обміняв. Да, Саньок, ходіть. Щоб був розмін. Блін, я кожен раз, коли кажеш, Саньок, ходи, я шукаю ці кості, щоб кинути кості. Так. Нарди. Полонина. Угу. Полонина, і я ходжу ходиш на полонину. І там 3 овечки. І беру 3 овечки. Тут їх уже дофіга, я обміняв. Дякую. І що? Що там ще? Все. Та все. На. Остання картка тобі. Все. Я вже кажу. Так. А потім ми рахуємо вівець, да? І лягаємо спати. І танцюємо. Так. Щось він задумав. Виставляю полонину. Так. Беру 2 вівці. Щось ти, Вася, задумав? Ти беру нас відволікав? 3 і 1 віддаю. Насправді це я відволікав. Хожу. Ну, ми з ним в парі. Хожу на 2. 1 and 2. Так. І ще 2 вівці, і ще 2 рази ходити. Ще 2 вівці. 3 і 1 віддав. Блін, я тільки зараз зрозумів, що неважливо, якщо в тебе більше цих вівечок, то це не означає, що ти виграв, бо в тебе може бути багато по одній. Візуально, так. Ну от у мене є 1 дев'ятка. Це я на них дуже надіюсь. А, 2 дев'ятки. Хе-хе. Так. А, блін, а ви чули про цю настілку Роберта Кіосакі, яку він там супер її... В нього є якась настілка, яка називається, здається, Red Race, і там вона прям супер тиражовано продавалася. Коротше, де ти граєш цю гру і вчишся, як убігти з фінансового полону. І він потім книжку продавав там за цим усім. Ну я знаю, що є якась гра, яка розвиває, типу, фінансовий. Так, ну і багато хто тут, що її продавав, це вони, типу, ось все воно пішло від... Я міняю, віддаю 2 вівці бошку, угу, щоб взяти задуми. Угу. Я таки можу. І я беру задуми ось ці. Ось цей задум, угу, беру. І ще в мене Бог, і ще в мене два рази Бог якийсь може, ну, походити. Бог. Я теж їх називаю Бог, а вони духи. Бог тільки один. Духи і боги. Так. Мухи бджоли не ходять до школи, не ходять до школи. Блін, чому я знаю, звідки це? Я залупав. Так, будь-який Бог ходить. Нам пора йти. Давайте. Будь-який Бог. Ну, чисто просто по приколу Вовка перемішую. Спасибо, бо я вже... Уявіть, така релігія, де... Вже заліжні будуть. Типу, ти приходиш там в церкву, і там будь-який Бог бажає, щоб ти здох. З таких слоган. Ну, а що? Це неправда хіба? Так, я ходжу. Ось.
Я роблю річечку і ходжу один і беру собі якусь приколюху. Я ходжу один сюди, беру 4 овечки. Пліз. Угу. Там ще Бог ходить на 3, ну я не буду це робити. І я беру собі ще задом, да? Ні? Да? Ні? Ні? Не беру? А, ні, так. Да. Я поклала річку, і тут було ще одна карточка. Бери, не обманюй нас. Візьміть іншого гравця. Ух ти! Ні. От все, давайте. Спробую від вас віддалитись. Ви якраз далеко. Прекрасно. Мені треба від вас. Між вашим вівчарем та кожним іншим принаймні 4 плитки. Я сподіваюся, що я це зроблю. Так, все, Санюк. Так, ну, звичайно, я озеро. Сюди, в центр. Красиво. А ти не можеш, бо жовте. Ну, отак, озеро. Отак, давай. Ось. Добре. Отак, бо воно має з чимось. Ну, типа жовте. Ага. 2 рази ходиш, береш карточку і один раз ходить дух. 2 рази ходжу. Так. Беру карточку. Угу. Ні, не з відкритих. А, з відкритих. У мене земля краще. Ні, в мене. Склалися 2 окремі візерунки. Ліс, гора і полонина. 2 краплі. Виногорода, 5 вівець. Ну, можливо, ти ще встигнеш, так. Але... Ну і біс з ним. На біс. Ти залишився, гарна. У тебе тут ще 2 ходи. І ще 2 ходи. Встань там, де дають овечок. Раз. Оце дуже класно. Дивіться, тут 5. Ого. Це якийсь так, синевір. У мене 2 вівочки. Дайте мені 2. У нас є головний я поміщик. Можу дати 1 і ти 3. Забери. Добре, дякую. Так, все? Угу. Ну все, так, Вася. Останній хід. Think wisely. Use it wisely. Останній хід. Ось сюди. Так. Розігрую картку. 6 суміжних плиток полонин, що суміжні з 3 річками. Так вони суміжні з 2 річками. З 3? 2. Ось. А, це ж теж. Угу. Винагорода 8 вівець і 1 знадоба. І повага всіх людей планети за це. Бо ти недостатньо ж зробив для того, щоб довівся повага. Недостатньо. Я працював над цим ходом довго. Вивчаючи правила і поважаючи цю гру. Клас. І я ще дав 50 гривень Богу. Виявилося, що цей Бог дешевка, йому вистачило 50 гривень. Так, і в мене хтось там ще ходить. Де твій чел, Іван? Озьо! Так, ще 2 вівці. Ще 2 вівці сюди. І 2 рази ходи. Бе, щастя! Бе. Так, не вийшло обміняти, тому беру просто одиничку. І ходить дух 2 рази. Угу. Знаєте, хто придумав? А, я беру ще знадобу одну. Хто що? Придумав Амазон для вівець? Джеф Безос. Блін, я теж дуже довго думала щось на Б. Так, беру ось цю. І зразу розігрую. Угу. Перемістіть свого вівчаря на 2. Я ж можу зразу, угу. Да? На 2. Ха-ха! Сюди. Раз, я 2. Я дуже хочу походити. І ще 4 вівці. Чого ти ко мені прийшов? Вася. Блін, там просто вівці рікуй тіку. Я просто відкрив для себе Оликс. Чого ти ко мені прийшов? Я їх купую на Оликсі. По 50 гривень. Одна вівця. Так, просто треба самому забрати. Це у нас останні ходи. Останні. І це я розіграв. Капець. Я розіграв все. Капець. І всіх. І всіх. Ну дивіться. Вони там. Раз, 2. Не віриш? Міняйте. Бля. Покажи. Як ти це зробив? Чувак, дуже швидко. Я не знаю. Ну, куди вона ділась? Озеро. Ремінь. Кобура. Та ну не може бути. Покажи ще раз. А ну, блядь. Ти бачила це, Лана? Що? Що він зробив? Покажи. Вони досі там. Нічого немає. Що у нього а там? Так. Бачила? А що?
Там... Як він це швидко так дістає? Палець? А я дивився всі фільми з Клінт Іствудом. Всі. Ого. І що він? Старіше, ти бачив? Хороший, поганий, злий, бачили? Так, але ж там нема. А, хороший, поганий, злий. Це не про маньяка. Це я. Це ти? Так, почекайте, у мене тут... Це я до кави, після кави і коли перепив каву. Дайте мені 2 секунди, бо у мене капець якийсь сильний іде когнітивний... Дисонанс. А що тобі допомогти? Я хочу, щоб ви від мене пішли. Відстали на 4. Ну, не там ви, вже, а... Чуєте, за стіною людина вже дуже втомилася, вона така... Да. Ладно. А ти можеш ходити? Так, у мене 2 ходи мої і один ходить якась штучка. 1, 2. Ну, чекай. Так що сюди? 1, 2. Ні, я вже не зможу. Я думала, я хоч... 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3. Перемістіть іншу. Мені треба оця, щоб її отримати. Мені треба рідник. Де рідник? Де рідник? Ось. Він дуже далеко від мене. 1, 2. Він до мене не дійде. Хорошо, ладно. У мене озеро. Я ходжу 2 рази. Один раз ходить якийсь чел. Я ходжу. 1, 2. До мене 2 рази ходить якийсь чел. 1, 2. Одну, пожалуйста. Ось. До мене прийшов. Ось. Я даю 2 овечки. Отримую ось і інший. Іншого вівчаря на 2. Не вийде. Не вийде нічого. Ти не розіграєш цю властивість. Тебе нічого не вийде. Так довго. Я ще з ума зайду. Все, похую. Стою тут. Так, я забрала? Я дай. Вівці забрала? Та все. Не буду я нічого купити. Я... Хорошо. Ні. Хорошо. Перемістіть іншого вівчаря. На, іди. На. Ось сюди. Стай. Стій. Іди. Привіт. А я вже не граю. Та я знаю, що ти не граєш. Тепер є. Капець, мене прям серце колотиться. Понравилось? Так. У мене була своя гра. Закрий всі дирочки посередині, тому я виграв. Да. Свою гру ти виграв. Так. Свою гру я виграв. 3 тіпа до тебе не ходять, так? Чи хочеш? Дух ходить до Саші, може піти. Саша, знаєш, що тобі пора? А, ні. Я хочу, щоб оці рогати походив. Давай. 1, 2, 3. Все. Ну що, ми склали карту, ми да. пройшли всі три сезони. Ні, Саша ще ходить. Саша ще ходить. Ні. Бо Саша стоїть вон на 2 вівці і ще 2 рази він дух ходить. 2 вівці він отримує, але ходить Бог. Я не знаю, ти хочеш, щоб якесь божество до тебе прийшло в гості? Походу, ні. Ось цей, щоб прийшов. Він прийшов? Ну, і все, да? Ти не будеш. Може обняти, да. Ну що? Моя любима рубрика. Рахуємо. Рахуємо очки! Вам краще не співати? 75. Це прикол? Ні. Ну, 9 на 8. 72. Це все дев'ятки? Я міняв, да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ніхера собі, хорош. Так, у мене 20, 30, 40, 49. Моя прелесть. Саша схавав 5, тому там ще буде. Потім ще 3 висриш, да? 39. Ну що ж, і ми вітаємо переможця вівчаря Васю Байдака. За це я забираю Вовка. За це... Я забираю Вовчик. У нас є подарунки від Бордова Геймс. Так, це подарунок тобі, Вась. Ти отримуєш арідника, значок. А є Вовк. І наклейки. Дякую. Але що ви думали? Що ви думали? У нас блін, є клас, подарунок і для Санька, для всіх учасників. І це, для мене. Так, ось такий пін і наклеєчки. Тримайте, друзі. Все. Я вам дуже дякую. А для мене найкращим подарунком це був час, проведений з вами. А, чекай, і настольна гра. І настольна гра. А ви тримаєте значки. І стікерочки вам, от, звісно, Вася, ти виграв, тому тобі значок і стікери. Саша, ти програв, тому тобі значок і стікери. Ми закінчимо.
Це не гра, це, блядь, тут все куплено, це піздец. Нащо він старався так довго? Реально вйобував тут, думав, кипило в нього, віски кипіли, це піздец. До речі, вовк потіє язиком, може й попити зразу. Все, я подамав. Люди не бачать, що це каже вовк, вони думають, що це Васі прокинувся його. Це, Вася не прийняв свої пігулки. Що значить не бачить? Це ж я говорю. Взагалі, якого біса в мене тільки пів тіла? Це піздец. Де, блядь, друга половина? Я що, вовк-кур-арборос не може бути? Друзі, пишіть в коментарях, де друга половина тіла Вовка, чи гарно озвучує Вася персонажів. Ні, це реально піздець. Ладно, блядь, стоять, ну почекай. Чого, блядь, в цього, сука, червя водяного єсть? В цього, блядь, зеленого, сука, в жилетки єсть? Этот, блядь, бог, сука, що ти за бог, блядь, маленький такий, чіпорне, схоже на мою похресницю, блядь. Який ти бог, ти максимум якийсь голкіпер хокейної команди. І удавить дроздає, блядь, ножки його. Чого у Вовка немає пів тіла? Це піздец. Я що, подводний крот или що, підземний? Или я постійно торчу з нори? Це якась неповага, чесно, до всіх вовків. Торчу з нори? Все. А носик показав. Це лисичка з нори, це вовк з нори. Це піздец. Все, я, ребята, я в Париж. Я в Париж, в місто вогнів. Це було заслужено. Несіть круасани, пожалуйста, три спагетті. О, Ілюха, здоров. Я не знав, що ти там сидиш. Я в Париж, ребята, це піздец. Давайте подивимось, що тут. Так, все, ми завершуємо. Що тут в цьому Парижі? Ельфова башня, як тебе? Підписуйтесь на Відпільний лайф і пишіть, що ви хочете, чи ви хочете в Париж. Все, друзі, це були Відпільні. Даже в цьому лицарі є повністю тіло. Хто б ти не був. А у Вовка немає. Неповага до всіх звіряток. Ви можете пісити. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Віддай мені тіло. Все, я придумав. І підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава! Зараз,